Обговорити сучасні аспекти діагностики та лікування захворювань внутрішніх органів та вшанувати пам'ять академіка Євгена Нейка. В Івано-Франківську розпочалась міжнародна медична конференція. Ми проводимо традиційну міжнародну конференцію, яка присвячена його пам'яті, де будуть розглянуті питання нових методів лікування внутрішніх хвороб. Але і буде ще сьогодні, знову ж таки, будуть добрі слова про його роботу, про його школу. Я дуже вдячний сьогодні тим його учням, його школі, і адміністрації міста, і університету, що ми зуміли все-таки цей проект зреалізувати. У рамках конференції буде заслухано виступи провідних вітчизняних та зарубіжних спеціалістів з актуальних питань лікування та діагностики захворювань внутрішніх органів. Програма засідань розрахована не тільки на пульмонологів, кардіологів, нефрологів, а й лікарів, які працюють у первинній ланці охорони здоров'я, лікарів загальної практики та сімейної медицини. Зараз, на жаль, йде розділ на вузькі спеціальності, і доволі часто люди терапевтичних спеціальностей не розуміють іншу галузь. Тобто кардіолог, ревматолог, нефролог, гастроентеролог знають тільки свою частинку, а все інше йде до іншого спеціаліста. Справжній терапевт повинен розуміти в терапії практично все. Таким чином у нас буде Євген Михайлович, тому ми хотіли би десь трохи в нього цьому порівнятися і навчитися. Завітали на конференцію багато гостей із-за кордону. Кажуть, українським медикам бракує світової практики. Одним із основних завдань для української медицини повинно бути надання шансу молодим лікарям пройти професійне стажування за кордоном, побачити медицину, яка дещо відрізняється від української, на мою думку, набратися нових знань в плані науки і практики, і повернутися, звісно, сюди, в Україну, і ділитися цими знаннями своїми колегами. Триватиме конференція 2 дні. Роман Стельмах, Ольга Гриців, Сергій Русаняк, телерадіокомпанія «РАІ».